Побачив здаліка, думав, АН їде. Ми просто всі, хто з тої території прямує, ми всіх перевіряємо. Документи ваші можуть. Документи ваші можуть. Мої документи? Да, будь ласка. Є мої у вас? Ще раз? Є мої у вас, питаю. Ні. Ну то що ви питаєте, які документи? Ні, ні, я кажу... Ви питаєте мої документи? Ні, я не питаю ваші документи. Ні, ви питаєте... Я кажу, передивіть документи, ви питаєте мої документи? Ну, будь ласка. Печенюк. Сергій Вячеславович. Сергій Вячеславович. Що ви зупиняєте? Показали, що не всі транспортні засоби... Всі транспортні засоби, які з Донецькими, да, зупиняють. На якому основанні? Зупиняю, перевіряю на порядок виявлення небезпечних речовин, вибухових. Перетрушуєте їх, так? Ну так, візуально оглядаємо. Щоб їх іще трусило побільше. Що? Щоб їх іще побільше трусило. Ні, не трусило. А з других територій не можуть вибухові перевозити? Ні, не тільки з других. Ну, ті, що в основному з окупованих, там, Запорізька, Луганська. Возять, так? Да? Ну, буває. А з Києва ні? Не возять? З Києва, ось, скрізь возять. Ні, з Бучі не возять? Скрізь возять. Ну, така, яка причина така дискримінації? Ну, така от команда. Чия команда? Керівництво. Хто дав команду? Дайте мені інформацію. Наше керівництво. Ну, хто ваше керівництво? Як? Міністр, замміністра. Начальник РУПа, чи хто? Ви до кого відноситесь? Зараз? Ви до кого відноситесь? До району управління поліції. Якого району? Гайсівського. Це одесіт ваш дав команду, так? Да? Ну, не знаю. Ну, той, що з Одеси перевівся. Ну, він, да? Оце він дав таку команду? Вона письмова, якийсь є наказ, чи як це? Ні, наказ не. Чи просто так, поговорив? Поговорив, перевірив все. Поговорив, перевірив все, да? Так? Порушив закон, чим... Скоїв дисциплінарне правопорушення. Не порушив. Ну як це? Напишемо скаргу, хай дадуть відповідь. Якщо відповідь не встроє, в судовому порядку будемо добиватися, щоб вас притягували місце з вашим начальником, ахуєвшим. Все, угу.